Надо ж, поки ці всі віддихають, треба зробити одну приблудочку і придумати, як його все це шліфувати. В общем, будемо робити приблуду для шліфовочки. Так, ну от що у нас із приблудяшечки получилося. Обичне коло з'яснення якесь виточив. Там он щіточка прикручена всередину, тут ось наждачечка. Я вже на одному пробував. Зараз поставлю вас на стоечку і покажу, що до чого, як воно шліфується. Так, видно, там воно є трошечки заїзди такі, да? Видно? О, думаю, видно. Так, от. Такий результат ось маємо. Бачите, вже значно краще. Ще трошечки зараз потрунька і буде взагалі ідеально. Так, ну що, дорізав я з кісточки, ось вони всі, щоточки ці всі дорізані, вони там хорошо вроді проклеєні. Сподіваюся, що всі ці волосики випадати не будуть. Ну якщо випадатимуть, то не дуже страшно. Так, тепер що далі я роблю? Сверлю тут отвори. От, я вже виточив такий коло. Сверлю отвори і прикручую. І он нарізав наждачечку. Під низ підкладаю наждачечку. Саморізиками це все притягую, і в мене буде такий шліфувальний барабанчик. Ну що з цього вийде, будемо дивитися. Зараз поставлю на відосик і вам все це засніму. Ну що, вам цікаво, з чого складається щіточка? Я тут готую новий барабан, раз, два, три, чотири, п'ять, барабан для шліфування. І мені треба розібрати щіточки. Так от рішую вам показати, з чого вона складається. Дивіться, виходить, це обв'яз якийсь із жестяночки з якоїсь непонятної. По суті, вона, я вам хочу сказати, по суті, вона взагалі нічого не держить. То, що ти так от роз, отклеїш його, скоріше всього, вона просто держить якийсь там клей. І це клейочок, на який приклеєно. У попередня краще розібралася. О, дивіться. Ось. Оце все мастилко. Отака штукенція. Ну, може, хтось з вас знає, що це за клійочок такий цікавий. Напишіть, будь ласка, дякую. Так, роблю приблуду. Барабан для шліфування. Ось. Розібрав вже щоточки. Зараз трошечки їх повирівнюю цю площу. І далі буду вам заснімати. Так що поїхали, мої друзі. Ось вони всі. Щоточки ці всі нарізані, вони там хорошо вроді проклеєні. Сподіваюся, що всі ці волосики випадати не будуть. Ну якщо випадатимуть, то не дуже страшно. Так, тепер що далі я роблю? Сверлю тут отвори. От, я вже виточив такий коло. Сверлю отвори і прикручую. І он нарізав наждачку. Під низ підкладаю наждачку. Саморізиками це все притягую. І в мене буде такий шліфувальний барабанчик. Ну що з цього вийде, будемо дивитися. Зараз поставлю на відосик і вам все це засніму. Так, ну що там по зборочці зараз розказую. Сверлю отвори в самі щіточки сверлом 3,5. Потім прикладаю його до барабанчика, сверлю отвір десь там 1,5 мілімчика і прикручую саморізиками троєчкою. І виходить така штука. Під низ підкладаю наждачечку. Ну що, будемо випробовувати наш новий барабан. Так. Дивіться, ось я його склав уже до кучки, поставив на станочок, і ми будемо його випробувати. Кажу зразу, ідея не моя, спіндьорена з просторів інтернету. Просто я її по-своєму виконав, от і все. Так що для випробування, наверное, треба окуляри надіти, а лучше масочку отаку на все лицо. Бо може, боязно, що буде, зараз буду показувати. Так, оце отак от воно виглядає. Переставляємо отак от, наводимо, оп, і поїхали. Який шикарний результат, ви тільки подивіться, а? Дивіться, і всередині тут все шліфнуло, а як гарно. Це просто пісня.
порівняння, це те саме, дивіться, яке це. Що, дошліфував я, ось дивіться, ось все це пошліфовано, щастячко наше, отак от воно виглядає. Це як замовник і хотів, щоб все було максимально природні. Так, тепер показую, що у нас по наждачці случилося, ось дивіться. Оце так з'їлася наждачка, це я, виходить, пошліфував, ну це неправильна наждачка, це стоїть зразу, я її поперек узяв, одорвав, неправильно. А це те, що вздовж. По-перше, та, що впоперек осодривав, я її впоперек одорвав, то одне осталося, одне хламидя. То, в общем, ще треба приловчитися до цього всього. О. А те, що вздовж одривав, то воно виходить, ось, бачите, нормально, нормально. І щоточки мої видержали. О. Ціна оцього щастя мені обійшлася 84 гривні. Це за те, що я заплатив за щоточки. Ну і плюс там десь годину чи півтори моєї роботи. Так що отакий ось вийшов у мене шліфувальний барабанчик.